Можна я трошки механізм, є ресурси, є на це? Дуже коротко, раз ми до бюджету все-таки перейшли, а не тільки процедури. Цей бюджет набагато кращий. Ми підвищили майже на 50% зарплату вчителям, тому що ключовий пріоритет – освіта. Студенти нічого не втратять. Ми запроваджуємо нові механізми для студентів. Ми повернули суму стипендій. Просто ми розділили стипендії на соціальні чітко і академічні. І соціальні стипендії будуть адмініструватися Міністерством соціальної політики. Це правильно. Стипендію треба заробляти, це правильно, а не получати автоматично. Друге, як ми заробляли свого часу. Друге, да. Пріоритет – охорона здоров'я. Ми збільшуємо на 30% зарплату лікарям. Ми на 2 мільярди збільшуємо забезпеченість ліками. Чи не вперше більшість ліків буде профінансовано. І ми запроваджуємо реімбурсацію. Це правильно. Третє. Наша безпека повністю профінансована. Тобто, я хочу сказати, що не тільки процес ми пройшли правильно, а й продукт в кінці, наш бюджет. Оксана, ви упустили пенсію. Це бюджет для людей. Извините, ви пенсії упустили. Ми не упустили пенсії. Я хочу сказати, ви що... Ви в ответі упустили їх. Ми не упустили пенсії. Ми зробили цілий ряд заходів. І дякую, що депутати підтримали закон 5130, який дозволяє збалансувати, почати збалансовувати пенсійний фонд. Ми підвищуємо зараз зарплату, ми встановлюємо її 3200. Це збільшує надходження. І я думаю, що 2017 рік стане роком, коли ми зможемо дійсно підійти до суттєвого реформування і підвищення пенсії. Чому ви 5 мільярдів забрали в малозабезпечених дітей? У малозабезпечених дітей відбирали деньги? А я хочу сказати, ми не забираємо малозабезпечених. Ми намагаємося зробити цю допомогу більш адресною. Наша проблема соціального забезпечення така, що ми даємо дуже мало і даємо всім. І тоді ті, кому це дуже необхідно, отримують мало, і їм це не вистачає. А ті, кому це не потрібно, вони теж її отримують. Є ще одна категорія, коли ви даєте багато і даєте багатим, це субсидії. Денег на них точно хватить? І хватило ли в цьому році? Ми за цією бюджетною катавасією забуваємо о виконанні бюджету 2016 року. Разом з тими змінами до 2016 року, які, дякую, парламент підтримав, нам абсолютно вистачить всім на субсидії в цьому році. И сумма закладена в наступном уроке, и ее тоже я достаю. Ее тоже будут пересматривать несколько раз, как в этом году? Увеличивали сколько? Два или три раза? Я сподіваюсь, что не. Я сподіваюсь, что в наступном уроке той экономичное зростання, те 3%, яке ми закладаем, буде перевищене. І якщо ми і будемо перекладати бюджет, переглядати, то тільки тому, що у нас будуть інфляція прогноз. Если коротко, бюджет 2016, наскільки він не виповнен? Ну, давайте ще почекаємо декілька днів, але ми вже бачимо зараз, що можна говорити про виконання бюджету 2016 року.